10-річна дівчинка стала жертвою гвалтівника, коли поверталася зі школи. Все сталося вчора близько 16-ї години у Здолбунові. Школярка прямувала з уроків додому, коли її помітив незнайомець. Нічого не підозрюючи, дитина зайшла до громадського туалету. Чоловік пішов за нею та почав чіплятися. Вона почала втікати, почала кричати, він її насильно почав погрожувати, при цьому застосував, собою мав побиту кусок пляшки, ну так як в народі говорять, зв'язочка, приставляв їй її до горла для того, щоб вона мовчала і не кричала. Зрозумівши, що свої наміри в туалеті йому здійснити не вдасться, Нелюд вивів п'ятикласницю на вулицю та розстелив на снігу свою куртку. Почав також намагатись малолітню дівчину зґвалтувати. Однак йому нічого, як показала експертиза, не вдалося. Лише вдалося зробити те, щоб примусити вступити з ним в статеві відносини неприродним способом. Як дослідив вчора експерт, фактично проникнення в статеві органи її не було. Після цього негідник утік, а дівчинка пішла додому та розповіла про те, що сталося батькам. Вони негайно повідомили до поліції. Дитина описала зовнішність кривдника. Оперативники затримали його на одній із вулиць міста вже за годину. Це 23-річний житель Рівненського району. Він вже відбував покарання за вчинення грабежів і нині перебуває на лаві підсудних за вимагання. Зараз він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Про дану подію він розповів, дав зізнавальні покази, фактично підтвердив ті покази, які давала малолітня дитина. Про дану подію відомості були внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 3 статті 153. Це примушування для заняття статевим відносином неприроднім способом з малолітньою. Це тягне за собою покарання від 8 до 12 років позбавлення волі. А от рівненського педофіла досі не розшукали. Нагадаємо, наприкінці січня невідомий чоловік у мікрорайоні Північний чіплявся до маленьких дівчаток. Два таких випадки сталися у багатоповерхівках на вулицях Шухевича та Волинської дивізії. На щастя, діти встигли втекти від нападника. Про те, що сталося, вони розповіли батькам, а ті повідомили до поліції. За фактами розбещення неповнолітніх, слідчі відкрили кримінальні провадження та розпочали пошуки зловмисника. Поки безрезультатно. Правоохоронці за описом дівчаток склали фоторобот злочинця. Відомо, що на лівій руці у нього татуювання у вигляді павука. Прохання до батьків по можливості забезпечити супровід дітей за межами місця проживання, обмежити самостійне пересування дітей по вулицях без потреби, а також провести роз'яснювальну роботу з дітьми щодо уникнення будь-яких контактів з незнайомими та малознайомими людьми. Звертаємося до небайдужих громадян уважно роздивитися фоторобот підозрюваного. Звичайно, ми не можемо стверджувати, що зображення повністю відповідає реальній зовнішності правопорушника, оскільки його створено за описом дітей. Однак, якщо хтось впізнає схожість рис обличчя або якщо хтось має інформацію про людей, схильних до таких дій, просимо повідомити до поліції.